Тож, вітаю. Дивіться історію. Юра C9EA сучасна, яку я завжди рекламую. Показую в акційних пропозиціях Юра, нові кавомашини, це дуже круто. Інколи вдається здобути таку кавоварку, інколи це в мене вперше, давайте так, по-чесному. Маю на увазі, інколи вдається здобути сучасну кавомашину, яку купив власник, покористувався трохи і, можливо, переїжджав і вирішив її продати дешевше, ніж вона йому дісталась. Тож, маємо нарешті C9EA. Вона випуску 8 місяць 25-го року, тобто їй менше року. І це навіть дата випуску, давайте ж не будемо забувати, що одна справа випуск, інша, коли вона була продана. Тож вона в цій коробочці, давайте її розкривати, дивитися. Буде в мене на продаж, коштувати буде 35 тисяч. Ну, основна ідея в чому? Мені ця модель була завжди цікава, але нову кавоварку я ні запустити, не розібрати не міг, тому що вона ж повинна бути ідеальною. А це вже моя, це вже її. Будемо вивчати і конструкцію, будемо шукати які там запитання, як час роботи кавомолки впливає, як оці нові функції, як то Light Brew відмінні від звичайного заварювання, як це все буде по смаку. Коротше кажучи, я в захваті. Модель крута, модель має багато технічних цікавинок і буде цікаво її потестувати. Тож вперед, розбираємо. Така собі розпаковка, як на нових продуктах. То теж дуже цікаво. Ну, звісно, власник вже розкривав, тож тут ложечка, оця направляюча для меленої кави, просто лежить. Так. Здобуваємо. Так. Да. Оцей дизайн корпуса мені, до речі, дуже заходить. Сподіваюсь, вам також, що Юра нарешті щось змінили. Після Є8 серії і схожих на них, нарешті щось цікавеньке новеньке. Так, кришечка злетіла. До речі, кришка оця капучинатора, вона тримається на магнітиках, тому здається, що вона легко відходить. Ну, в принципі, якщо кавомашину перевозять, вона легко і відходить, але в звичайному режимі... бачите, власник навіть її просто завернув. Ну, молодець, дякуємо власнику, щоб вона не загубилась. Що у нас ще? Трубочка від капучинатора, інструкція, чек. Давайте подивимося, скільки вона ж коштувала. Так просто. Чек разом з якимось листом, то чек іменно чек. Тобто фіскальний. Ой, яка краса. 648, да? Нетто, брутто. Ні, 911. Оце наші цифри. Сама кавомашина 749 і гарантія 139 додаткова. Ну, бачите, в Німеччині чомусь там 5-річна гарантія коштує додаткових 140 євро. Тобто, звичайно, певно, 1 рік чи щось таке 749 і додатково ще 140 євро. Всього 911 коштувала машина. Плюс якісь таблетки були за 13 євро, сюди в кучу докинуто. І за 10 євро теж таблетки. Коротше кажучи, все разом було 911, конкретна машина 750. Ну, то давайте 750 і вважати її ціною. В комплекті таблетки для чищення молочної системи, таблетки для чищення кавової системи і контейнер для чищення. Ну, тобто реально власник все віддав, тут просто аплодисменти продавцю. І у нас бачок, зараз ми його наповнимо, фільтра лишимо оригінального. Загалом кавомашина сама буде нам підказувати, коли його треба міняти. Тут датчик в кожному фільтрі, мітка електронна, яка підказує, який фільтр стоїть. Тобто, якщо ставити новий, цей датчик обнуляє кількість зроблених чашок. Якщо повертаєте ті, що був, вона рахує, скільки води було в цьому фільтрі. І записує йому цей фільтр. Тобто, якщо ви фільтр вживаний поставите в іншу кавоварку, в нього буде вже ресурс підвикористаний. Так, що ще хотів сказати? Ну, оцей глянцевий пластик корпусу, він царапається об повітря. Якщо дивитись з різних боків, то мілкі рисочки тут вже є.
Оце, я думаю, мінус пластикової конструкції передньої панелі. Ну, якось вже так. Модель так-то дарує за свої кошти і дуже багато якостей, і ми не вправі її судити. Давайте, сьогодні ми просто її вімкнемо, подивимося, як працює. Може там еспресо якось приготуємо. Давайте дістанемо піддончика, подивимося. Ідеальне. Кавомашини пробіг повинен бути щось мінімальний, в принципі. В принципі, куплю якось Bluetooth-модуль. Не Bluetooth, сюди Wi-Fi стає. Наче ця машина мій синенький звичайний Bluetooth не приймає. Але спробувати варто, нічого нам не заборонить. Зараз ми це і спробуємо. Ну, скоріш за все, воно не запрацює, але, як то кажуть, спроба буде зарахована. Перший запуск в українському етапі життя цієї кавомашинки. Буде цікаво мені розібрати, підналаштувати кавомолку. Давай на цих налаштуваннях, що зараз стоять середніх, приготуємо мою Honduras Las Calaveras. Перевіримо. Мені от цікаво лайтбрейв більшою частиною. Це ідея супер, коли ви будете створювати собі легку каву. Цього дуже хочеться інколи попити не супер міцне еспресо, а щось легеньке. Пішло промивання. До речі, глянемо, може тут і є в вільному доступі лічильник, а може й нема. Ну, ми цього не знаємо. З того, що машина ця не робить, вона не робить правильно американо. Технологічно виходу гарячої води на цій машині немає. Це якимось чином не головна відмінність від Єшки. Але чи це треба, я не знаю, мені ні. Я, допустимо, коли я хочу собі еспресо, це міцна кава, коли я хочу собі легку каву, для цього створено Light Brew. І ми якраз... Прикольно. Графіка та інша. Давайте я вам Єшку теж вімкну, щоб ми дизайн не зрівняли. Гарно як. Можливо, і дисплей інший, бо дуже гарно виглядає все. Так, от все, що вона може в нас. Так, глянемо сюди. Перемикання. Так, а я хочу сюди. А як мені перемкнутися? Чи може, отак? Ага, от вліво-вправо це Light Brew або звичайні готування. От наразі жовтий дисплейчик у нас це Light Brew показує. Наче, я вгадав? Да, Light Brew засвітилось. Крутенько. Так, дивимося налаштування. Мелена кава. Промиваннячко. Мова. Вимкнутися через. Жорсткість води, температура. Промивка молочної системи, спорожнення системи. Порахувати кількість на поскільки. Реально, чувак, неадекват. 82 чашки кавомашина в житті зробила. Я його обіймаю, от реально. Так, кількість промивок, версія і налаштування. Скинути налаштування датою. Проїхали. Крутяк. Я в легкому шоці. Кавомашина з пробігом 80 чашок. Так, дивимося. Графіка. Дисплей, давайте так, по чесноку. Хоча важко сказати, може на новій цікавше. Графіка тут гарніша, може шоси були більше. Отак. Так, робимо еспреску. Давайте засипаю, як я і казав, Las Calaveras. Да. Люблю багатих німців в такі моменти. Реально, продати машину в 1,5 рази дешевше, ніж вона коштувала. Це, розповідають різні історії. Що людина, правда, переїжджає кудись і тоді їй треба різко позбутися і техніки, і меблів. І в той момент ці нові пропозиції збивають з ніг.
Так. Як і в Єшкі перед готуванням напою йдуть отаке нагрівання заварного блоку і рух заварного блоку вверх-вниз, щоб він був максимально чистенький вам для готування. Так? Давайте я на цих же налаштуваннях зроблю потім собі light grill. І розповім вам свої відчуття, в чому така різниця. Так. Пішло готуваннячко. Так, виглядає, чесно кажучи, не дуже. Так, ні. Ми так не домовлялись, таке я пити не буду. Так, одразу зараз скрутимо собі в мінімальні налаштування. А потім ставимо максимальну міцність. Коротше кажучи, зараз будемо рятувати. Може і це і є відповіддю на те, що сподвигло минулого власника зробити цей необдуманий крок. Я ж кажу, я не знаю. Так, ну, налаштування на Єшки як? Ми затискаємо кнопочку і нас пускає так. Coffee Stark. Stark у нас повинен бути максимум. Є таке. Об'єм мене задовольняє, температура, я думаю, теж гаряча. Все, є, вийшли звідси. Так, натискаємо готування і крутимо крутілку в мінімальний помол. Так, щоб ви бачили. Є. Є в мене думка, що з заводу ці машини задушені по кавомолці. Що не максимально мінімальне це налаштування. Але зараз нам смак цей покаже. І головне покаже таблетка. Тобто таблетка щось дасть нам відповіді на всі наші тайні здогадки. От. І може якраз і розборка кавоварки, і налаштування кавомолку в більш мілку сторону нам допоможе. Так, це буде перехідна чашечка. Загалом, давайте дивитись на таблетку. Та ну ні. Я би не сказав би, що у нас все погано. Ну, можна трохи менше, але ну, не можна сказати, що ця кавомашина задушена по налаштуванням кавомолки. Можливо, на один крок. Один би я точно додав би, 1-2. Ну, це справедливо, чесно кажучи, для всіх не топових моделей Міліта, Нівона, Юра, тобто всіх брендів, а дивлячись то, що ця машина в лінійці Юра займає там одну з бюджетніших позицій, то я думаю, трохи зажали кавомолку, але не колосально. Тобто таблетка виглядає чітко, виглядає гарно, там не видно таких шматків іменно. Тобто, плюс-мінус можна покращити, але я б не ругав би інженерів. Зараз ми зробимо собі лайт-брюшку. Лайт-брю, так. Просто цікаво. Так, кава не закінчиться, не закінчиться. Так, стопе, повний. Окремо по ходу налаштовується для звичайних і для лайт-брю напоїв, тобто міцність, бо я тільки що ставив максимум. Так, дивимося і запам'ятовуємо, як вона готує. Цікаво ж. Вона повинна готувати на зменшеній температурі і меншу порцію кави. Отак повинна виглядати Light Brew. І зараз ми її посмакуємо і подивимося таблетку, наскільки це візуально проявляється. Так, це Light Brew, нагадаю, а це Normal Brew. Ну, по кольору пінки трохи є відмінність, ця більш світла, ця більш темна. Так, розмір таблетки, трохи менше, тут взагалі без питань. Ця десь там сантиметр, може 1,1, а більшенька у нас, звичайно, 1,3, мабуть, сантиметр. Між цими налаштуваннями десь 20, давайте, може 25% міцності. Чарівний момент тестування. Так, з чого почнемо? Давайте з лайту. Сам Гондурас Лас Калаверас досить смачна кава. Невисока температура дозволяє його пити одразу. Відчувається легкий смак. Ця кава на лайт-брю налаштуваннях не фантастично насичена, скажімо так, але досить питна. Тобто навіть не дивлячись на те, що у нас 45 мл, можна каву випити залпом.
смак не надто яскравий. Так, звичайно. О. Тут набагато більша кислинка. Вона тут превалює. Тут гірчинка превалює, чесно скажучи. От. Чи вдається розгледіти відтіночки? Сама ця кава, вона по собі має багату кислинку. Багато, в смислі, об'ємно, багато смаків відчувається. Наразі я б не сказав, що на цих налаштуваннях воно тут є. Помолу я би зменшував, і я це так і зроблю. Але кава смачна. Відчувається, що це дорога арабіка. Давайте ще ковточок, можливо. Як охолоджується, проявляється такий сливка. Можливо, мені здається, навіть зелене яблуко, щось у такий відтінок. Але я би міцність все ж збільшував. Тобто, давайте так. Такий легкий результат. Коротше кажучи, ця машина розрахована на широкий асортимент кави. Я б сказав, навіть, можливо, не більше розрахована на мейнстрім. Тобто більш темнувата кава їй підійшла би більше. Тобто оці налаштування кавомолки в трохи більшу сторону. Давайте для чого це робиться? Для того, щоб коли ми засипаємо, або власник засипає каву темного обсмаження, він собі не забив заварника, він собі не отримав смолу. Тобто ця машина стартового сегменту цінового, вона розрахована, що її купить людина, яка вперше робить крок у світ юра, і, можливо, вона не дуже розуміється на виборі кави. Тобто, насправді, на таких налаштуваннях можна засипати все підряд. Тобто, є, допустимо, люди, хто в гарну кавомашину намагається засипати, там, допустимо, якусь недорогу, вплоть до того, що не будемо називати бренди, там, 70 робусти на 30 арабіки, що темнуватого посмаження. Це дуже не по-кавоманськи, це просто кава. Ця машина б це легко переварила, просто, і вийшла би класна, прикольна кавка за рахунок, я ж кажу, оцього досить крупного помола. Вона була б ще й питна, просто, я думаю, там смаком збивала би з ніг і казали б, яка смачна кава. Але якщо використовувати все ж арабіку світлого посмаження, це більш для моделей більш високого класу. Тож єшка, мені здається, та чому мені здається? Мені не здається. Єшка ЄБ в мене є, вона так-то краще варить. Навіть з завода, без втручання в кавомолку, тобто ті машини, що в мене були там з пробігом 1003, там кавомолка дозволяє робити помол меншим. Тобто туди світло посмаження більше пасувало. А на цих машинах, так, є таке, що треба буде кавомолки чуть-чуть додати потужності. Що я і зроблю? Я і зроблю -2 навіть. І тоді технологічно, в принципі, вона буде єшки відповідати. Тобто ця цінова різниця, яка між нею є і єшкою, на світлому посмаженні, вона буде, я думаю, нівельована. Але після втручання все ж таки, тобто заводу, так, то я бачу між цими машинами чітке розділення. Це на більш легку каву по смаку і на більш темне посмаження. Тобто мейнстрім трохи меншої якості кави. Єшки явно розраховані на висококласну. Тобто там взагалі без питань. Світле посмаження сипом, світле посмаження отримуємо. То є багатий смак, різні відтіночки, різні фруктові смаки. В єшки би це вдалося. Так, наше наступне відео буде про цю машину 100%. Далі будемо тестувати. Свої відчуття розкажу. Зніму відео, як робиться всякі чищення. Коротше кажучи, прикол. Дуже радий, що нарешті в мене цей апарат. Машина класна. Та і, в принципі, я їй додам трохи цікавинки, і вона буде творити дива, як всі юра, коли ти засипаєш класну арабіку і отримуєш отакезну каву. І часто до ріжка руки не доходять. Навіщо вона? Трохи міцніше буде. Але якщо смачно і слабша кава, так це прикольно. Хочеться більше кави випити, а не так, що ти випив потужної кави, очі такі і більше не поп'єш. А 2 чашечки, 3 чашечки смачної кави, оце
якраз то, що Юра може вам подарувати. Тож, дякую, до побачення.